Пане Валерію, ми пам'ятаємо міжнародний економічний форум в Санкт-Петербурзі, на який також не приїхали лідери більшості країн світу. І ось новина про те, що із 55 країн більша ніж половина, саме 38, не приїдуть, а відправляють своїх представників рівнем нижче. Це такий ляпас Російської Федерації. І як ви для себе читаєте ось подібний сигнал зі сторони в тому числі африканських країн, на які Російська Федерація робила велику ставку? Дивіться, все закономірно і логічно. Все справа в тому, як Російська Федерація, влада Російської Федерації поводиться останніх 9 років. Вони виконують всі принципи, всі домовленості, на яких ґрунтувалася Російської Федерації, світом з усім, Сполученими Штатами, не тільки з усіма. І напевно, ми порушили основоположні принципи, на яких ввалися останніх 30 світ баланс. І вони порушили цей баланс. І ми бачимо сьогодні те, про що ви в мене питаєте. Російська Федерація втрачає не тільки над Африкою, а Близьким Сходом, і незадовго почнуться процеси і в Середній Азії. Це логічно, як би сказати, він не уникне це буде відбуватися. Тому та делегація, те, що ми бачимо, це подихи, співпраці, і сьогодні постачання товарообігу також не опиниться. Сьогодні для країн Африки дуже потрібна поставка запасів. Від цього залежні дуже сильні. І ті країни, які між собою працюють по обсягам поставки, це Росія і Україна. Тому я думаю, я не знаю, що вони приїздили саме для того, щоб врегулювати ці процеси, зрозуміти, хто буде їм поставляти зерно. І я так розумію, що сьогодні зрив зернової угоди пов'язаний саме з тим, що Російська Федерація намагається зберегти за собою ринок, саме африканський ринок, і тому вони і роблять це. Дані зазначають, що Путін готується до даної зустрічі з лідерами африканських країн. Він навіть опублікував статтю, вона вийшла під таким заголовком «Росія та Африка, об'єднуючи зусилля для миру, прогресу та успішного майбутнього». І там серед тезисів, що Путін і пояснює, чому так сталося, що вони призупинили свою дію у зерновій угоді. А ось голова МЗС Дмитро Кулеба, він вважає, що Російська Федерація вийшла з зернової угоди і зараз намагається фінансувати свій ВПК за рахунок Африки. Мета Росії – це пряма цитата – спровокувати посилення глобальної продовольчої кризи, безперешкодно експортувати власне зерно і заробляти якомога більше грошей. Нещодавні російські удари по українському порту Рані на кордоні з членом НАТО Румунії є для президента Путіна способом перевірити реакцію НАТО. Давайте поступово розбиратися так ось у заяві голови МЗС Дмитра Кулеби. Як ви вважаєте, чи вдасться Путіну переконати африканських партнерів ось у тому, що вихід із призупинення своєї дії у зерновій угоді – це є правильним кроком. І ось також знаємо, що і Дмитро Кулеба перебуває із візитом в Африці, безпосередньо так налагоджують взаємовідносини. Чи вдасться Дмитрові Кулебі перетягнути на свою сторону африканські країни, чи все ж таки Путін візьме верх? Мені складно сказати, про що саме йде мова, які домовленості. Я не учасник цього процесу, я лише можу аналізувати з огляду на те, що в світі політику формує саме економіка. Саме економіка є основною, основоположною силою, яка формує усе навколо себе. І саме економіка сьогодні стоїть на першому місці. Всі без виключення, Україна також без економічного підґрунтя, наша політика ломаного гроша не буде коштувати. Тому сьогодні йде боротьба за ринки.
тому що йде великий переділ сфер впливу, і Російська Федерація хоче перед тим, як, скажімо так, вибудувати якийсь новий статус для себе, піти на якісь там поступки або ні, їм потрібно в першу чергу закріпити за собою ринки збуту своєї продукції, а також ринки постачання. Ну, а Росія може запропонувати більше Африці, аніж ми? У нас також багато зерна. Дивіться, питання в чому? Ну, у нас багато зерна, так. Просто я думаю, що наша ціна на сьогоднішній день більш конкурентоздатна, ніж ціна Російської Федерації. І тому я пов'язую саме такі дії під саме з таким, скажімо так, часовим проміжком. Да? Тобто зараз якраз іде збір урожаю, і він попереду ще буде тривати. І саме сьогодні пік, і він блокує зернову угоду, він хоче продати своє зерно в Африканські республіки. Просто треба зрозуміти, що так чи інакше Африка, Африканські республіки, вони не є в світі такими, що формують повістку дня. Вони не впливають не на жодні процеси, вони лише споживають і дають щось там, якісь корисні копалини і продають. За що цього живуть? В регіоні в цьому, скажімо так, лідером, тим, хто дійсно є країною, яка бере участь в якихось процесах, є виключно Єгипет. І сьогодні ми бачимо, що саме від нього буде залежати те, як буде, в принципі, відбуватися процеси будуть відбуватися в Африці. Я думаю, що незабаром це буде офіційно якимось чином видно вже в мережах, що Єгипет підтримає Україну і підтримає, стане на боці цивілізованого світу і не буде співпрацювати з Російською Федерацією, більше буде допомагати нам. І я думаю, саме вони і будуть впливати на те, що буде відбуватися в цьому регіоні. Також вказується, що президент ПАР Рамафоса буде спілкуватися із Путіном, і, зокрема, вони будуть обговорювати мирні ініціативи, з якими приїжджали представники африканських країн. Якщо тут вони почули таку рішучу відповідь, що ні, мирні переговори бути не можуть, і домовленості можуть бути лише на наших умовах, про що тоді можуть говорити ось президент ПАР Рамафоса із Путіним? Да, виключно про бізнес. Я не думаю, що там буде йти мова про якісь політичні історії. Я кажу ще раз, Африканські республіки ніяким чином не є учасниками зовнішньополітичних якихось серйозних процесів. Ну, про що з ними можна говорити? Виключно про поглиблення співпраці економічної, хіба що про якихось, скажімо так, переділ, про якісь процеси функційні, можливо, хтось інший буде замість Пригожина бути смотрящим в цьому регіоні. Я не знаю, що там відбувається у них, які відносини. Ми знаємо, що немає чіткої позиції на Африканській республіці щодо війни в Україні. Вони висловлюються, звісно, начебто двояко, десь під текстом, що вони підтримують Україну, точніше, типу, на боці демократії такої, справедливості і все таке. Але, я ж кажу, економіка є рушівною силою, вона формує політику. І ні одна держава не піде собі, скажімо так, в збитки, виключно заради іншої держави, відстоюючи якісь там принципи та цінності. Звісно, це теж важливо, але я ж кажу, перше – це економіка. Тому сьогодні всі намагаються вижити якимось чином, вкріпити свої ринки, як європейські країни, так і Південно-Африканська Республіка не виключення. Тож я не думаю, що там буде йтись про політику, я думаю, там виключно бізнес. А про що думає Росія, коли ось остання інформація, яка з'являється у повітряних сил України, зафіксовано пуск крилатих ракет із 12 Ту-95 МС з району Каспійського моря. І, власне, також декілька годин тому повідомлялося про те, що також у небо підняли 12 бомбардувальників, і близько 13-ї години вказується, що противник завдав удару крилатих
крилатими ракетами «Калібр» з акваторії Чорного моря і знищили дві крилаті ракети. Пане Валерію, а для чого ось Росія так масово планує запустити в Україну ракети? Вона обстрілювала так Одесу, Одеську область, портову інфраструктуру. Наразі сигнали повітряної тривоги і загрози залишаються майже по всій Україні. Яку ціль вона переслідує? Це таке, знаєте, попередження, шантаж, бо сьогодні відбудеться Рада Україна-НАТО. Якщо зафіксували і збили над Вінницею дві крилаті ракети «Калібр», а саме там, за інформацією, перебуває перша леді України Олена Зеленська. Чи тут співпадіння, чи ось таку вони подібну ціль переслідується? Знову шантаж, чи тут щось інше? Я не думаю, що це схоже на шантаж. Ми вже, українці, давно перестали якимось чином, знаєте, боятися. Я маю на увазі не те, щоб боятися. Ми вже звикли, мені здається, до цього. І ми вже точно знаємо, що ми не здамося, попри якісь там калібри або ще щось. Українці вже давно визначили, що ми йдемо до перемоги. І вже просто через те, що Російська Федерація зробила, мови не може бути про якісь домовленості. Я думаю, що тут просто, знаєте, в війні є таке поняття вогневий вплив. Ну от вони тримають його, такий вогневий вплив, такі, знаєте, вогневу присутність. Вони такі графік, вони використовують ці ракети для того, щоб показати світу, що їхня позиція незмінна, що вони не відступляться, вони продовжують бомбити Україну. Тобто це процес, в якому є певні фактори, які вони використовують. І для них фактори – це скидання ракети, бомб на голови простим українцям. Нічого нового, якби суть, обличчя Російської Федерації, влади її. В принципі, як і всього народу, тому що вони ж за мовчазним їхнім погодженням це відбувається. Тому, що можна сказати? Будуть постійно ці ракетні обстріли, доти, поки ми не виженемо загарбників і не спроможемось на те, щоб зробити усі умови можливі для того, щоб захистити небо над Україною. А доти буде, тому ми просто не нехтуємо небезпекою і йдемо в укриття, і все буде добре. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо вам за те, що знайшли час та долучилися до нашого етеру. Валерій Поцілуйко, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 роках.